Ось вона, одна з найпоширеніших рептилій України. Ти бачив її сотні разів. У парку, на дачі, в полі. Може, навіть намагався зловити в дитинстві. Але я готовий посперечатися. Ти про неї багато чого не знаєш. Бо ця маленька тварина насправді шедевр еволюції. За долі секунди вона зникає з поля зору. Так, що ти не встигаєш відстежити, куди саме. Вона може відкинути власний хвіст, і той продовжить рухатися, відволікаючи хижака. Вона бачить кольори, яких ти не бачиш. І, увага, самки цього виду здатні вибирати, чиї саме сперматозоїди запліднять яйця, навіть після того, як злучились із кількома самцями. Ящерка прутка – це не просто та зеленкувата ящерка з кущів. Це окремий вид із науковою назвою Lacerta agilis, що в перекладі з латини означає «ящерка спритна». І ця назва абсолютно виправдана її блискавичною реакцією. Вона належить до родини справжніх ящерок – Lacertidae. Серед десятків споріднених видів саме Lacerta agilis є беззаперечним лідером за широтою свого ареалу. Це одна з найбільш розповсюджених рептилій помірних широт, чий шлях пролягає від Атлантичного узбережжя Європи глибоко в серце Центральної Азії. В Україні цей вид є справжнім символом дикої природи, адже зустріти його можна практично в кожному куточку нашої країни. Цікаво, що в Україні живуть аж 4 різних підвиди цієї ящерки. На заході – Lacerta agilis agilis, на правобережжі – Херсоненсіс, на лівобережжі – Екзігуа і окремий підвид у Кримських горах – Таурідіка. Вони трохи відрізняються забарвленням, але це та сама тварина. Розміри скромні. Разом із хвостом від 15 до 25 см. Важить від 10 до 15 грамів, тобто менше, ніж 2 столові ложки цукру. Але не дайте цьому ввести вас в оману. Перше, що впадає в очі – луска. Суха, роговіла, щільна. Вона не просто прикрашає, вона захищає від висихання. Це одна з ключових відмінностей рептилій від земноводних. Ящерка може жити там, де жаба загинула б за лічені хвилини. Але ця луска не вічна. За одне літо ящерка линяє від 4 до 5 разів. Стара шкіра злазить шматками, на відміну від змій, які линяють цілим панчохом. Після кожної линьки кольори стають яскравішими, тіло виглядає свіжим. Тепер очі. Ящерка прутка має рухливі повіки та мигальну перетинку. Це рептилія, яка може буквально моргнути. Але ще важливіше, вона бачить ультрафіолет. Спектр її зору ширший за людський. Це означає, що для неї навколишній світ виглядає зовсім інакше, ніж для нас. І язик тонкий й роздвоєний на кінці. Ящерка раз по раз висовує його. Це не просто жест. Це буквально нюхання повітря. Мікроскопічні частинки хімічних речовин потрапляють на язик, а потім переносяться до спеціального органу Якобсона на піднебінні. Так ящерка відчуває запахи набагато точніше, ніж ніздрями. Ящерка прутка. Напрочуд швидка для своїх розмірів. На коротких спуртах вона розвиває від 5 до 10 км на годину, а реакція – частки секунди. Але головна її зброя – не максимальна швидкість, а раптовість. Вона стартує з місця практично миттєво і за лічені секунди опиняється в укритті, поки хижак ще не встиг зреагувати. При цьому вона тікає не по прямій, а зигзагами, різко змінюючи напрямок. Для хижака, який орієнтується на рух, це реальна проблема. Мозок просто не встигає перерахувати траєкторію. І ще. Ящерка може залізти на дерево. На висоту до 6-8 метрів, спіралю навколо стовбура. Це часто дивує людей. Ящерка – ектотерм. Тобто її температура тіла залежить від навколишнього середовища. Зранку вона обов'язково заряджається від сонця, лягає на камінь або суху землю і гріється. Без цього вона буквально надто повільна для полювання. Коли поверхня розжарюється до критичної температури, ящерка піднімає всі 4 лапи над землею, щоб не обпалитися, або лягає на черево і піднімає лапи вгору. Уявіть, ви прокидаєтесь вранці і перш ніж іти на кухню, вам треба 20 хвилин полежати під лампою. Ось так живе ящерка. Ящерка прутка – мешканець відкритих і напіввідкритих просторів. Вона любить теплі сонячні місця з пухким ґрунтом – степи, луки, узлісся, схили ярів, старі залізничні насипи і навіть городи. Єдина умова – сонце і можливість зробити нору.
Нори вона може рити сама, але найчастіше займає вже готові, покинуті мишачі ходи або тріщини під камінням. Глибина нори до 15-20 см. Там вона ночує, ховається від спеки і зимує. Зимова сплячка у ящерки прудкої починається в жовтні-листопаді, а закінчується у березні-квітні. Вона не їсть і не рухається місяцями. Щоб вижити, тіло переходить у стан мінімального метаболізму. Все уповільнюється – серцебиття, дихання, хімічні процеси. Це не сон, це справжня фізіологічна зупинка. Ящерка – активний хижак. Вона полює вдень, тому що їй потрібне тепло для активності. Раціон – коники, жуки, павуки, гусінь, черви, мухи, кліщі. Основа меню – комахи та безхребетні. Дрібні хребетні трапляються як поодинокий виняток, але це не типова ситуація. Метод полювання – засідка та стрімкий кидок. Ящерка завмирає, спостерігає, потім блискавичний удар щелепами. Реакція – частки секунди. Здобич проковтується цілою або після кількох потрясінь. Ящерка прудка – помітний регулятор чисельності комах. Вона поїдає шкідників сільського господарства – хрущів, жуків-кузьок, довгоносиків, листогризів, клопів. Там, де живуть ящерки, тиск шкідників на рослини реально знижується. Самка ящерки прудкої може злучатися з кількома самцями. Але ось що шокує науковців. Її організм здатний вибирати, чиї сперматозоїди запліднять яйця. І цей вибір відбувається вже після парування на рівні біохімії. Самки з більшою ймовірністю використовують сперму самців генетично відмінних від них самих. Результат – більш різноманітне потомство з кращим імунітетом. Це явище називається прихованим вибором самок. І ящерка прудка є одним із найбільш вивчених прикладів у науці. Уявіть, два самці б'ються, бігають, демонструють кольори. Переможець йде до самки. Але на цьому не кінець. Бо насправді самка ще не вирішила, чиї діти будуть. Шведські вчені протягом 15 років вивчали популяцію ящерок прудких і за допомогою ДНК-аналізу перевіряли батьківство кожного яйця. Результати приголомшили. Понад 30% кладок були запліднені одразу кількома самцями. І не просто так. Самки частіше обирали генетично не схожих партнерів. Навіщо? Щоб потомство мало різноманітний імунітет. Якщо в популяції з'явиться новий вірус або паразит, хоча б частина малят матиме гени, що дозволять вижити. Ось один із найдивовижніших трюків природи. Ящерка прудка, як і більшість ящерок, вміє проводити аутотомію. Це слово грецького походження «ауто» – «сам», «томія» – «відрізання». Буквально самоампутація. Але як саме це відбувається? Не так, як ми думаємо. Ящерка не просто відламує хвіст. М'язи різко скорочуються, і хребець ламається в спеціальному місці, де є вбудована лінія розламу. Крововтрата мінімальна завдяки швидкому скороченню судин. Це рефлекс, закладений мільйонами років еволюції. Відірваний хвіст продовжує скорочуватися завдяки нервовим імпульсам, збереженим у тканинах. Зазвичай він рухається кілька хвилин. Для хижака це виглядає як жива здобич, і поки він зайнятий хвостом, ящерка встигає втекти. Але є нюанс. Відрощений хвіст вже не такий, як оригінал. Замість хребців там виростає хрящовий стрижень. Він довший, але слабший. І що важливо, такий хвіст відкидається значно гірше. Рефлекс спрацьовує не так чітко. Запасний вихід є, але вже не такий надійний. Важливо для тих, хто тримає ящерку вдома. Ніколи не хапайте ящерку за хвіст. Навіть якщо це домашня тварина, рефлекс спрацьовує автоматично і хвіст відлетить. Відростання займає кілька місяців і є серйозним стресом для тварини. Весна. Ящерка виповзає після зимівлі. Якщо це самка, вона буро-сіра, непомітна, злита з навколишнім ландшафтом. Якщо це самець, він поступово перетворюється. Боки і живіт вкриваються зеленим кольором настільки яскравим, що його помітно навіть здалеку. Це не камуфляж, це реклама. Самець буквально кричить навколишньому світу: «Я тут, я здоровий, у мене гарні гени». Але виявляється, що самки не просто бачать зеленого самця. Вони оцінюють відтінок і насиченість. І ця деталь вразила дослідників.
Самці із найяскравішим забарвленням мали більше унікальних генів у системі імунітету. Це так звані MHC-гени або гени головного комплексу гістосумісності. Тобто колір – це буквально ДНК-сертифікат якості. Після сезону розмноження самець поступово тьмяніє, зелений зникає. До наступної весни. В Україні ящерка прудка поки що звичайний вид. Але в Західній Європі ситуація зовсім інша. У Великобританії, Нідерландах, Скандинавії вона вже під захистом. Її популяції скорочуються і занесені до червоних книг. Причини – знищення природних біотопів, інтенсивне сільське господарство, забудова, розширення доріг. Ящерка прудка потребує мозаїчного ландшафту, чергування відкритих сонячних ділянок і чагарників. Коли все заорюється або забудовується, їй немає де жити. Що ти можеш зробити? Не знищуй пустирі біля будинку. Саме там нори ящерок, зони полювання, місця зимівлі. Не виловлюй ящерок. І не хапай за хвіст, ти вже знаєш чому. Ящерка прудка – це не фонова тварина. Це живий науковий феномен, який можна побачити просто у міському парку або на дачі. Вона носить у собі відповіді на питання еволюції, генетики і поведінки. Її предки пережили масові вимирання, кліматичні катастрофи, зміну континентів. Вона живе за правилами, які вчені тільки зараз починають розуміти. Якщо вас вразила швидкість цих рептилій, тисніть лайк. А якщо не вразила, все одно тисніть лайк. Це дуже допомагає просувати канал. І не забувайте підписатись, попереду ще багато дивовижних історій. Також напишіть у коментарях, яка ящерка ваша улюблена. І якщо бачиш ящерку, просто подивись на неї ще раз, по-новому. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!